Друзі, всім ще раз добрий вечір. Та канал НТН Мерч Війна. Ми продовжуємо прямий ефір. Юрій Бібі, Катерина Лисенко в цій студії. Говоримо про землю, про ринок землі, який запрацює от-от вже з 1 липня. Перш ніж продовжити дискусію в цій студії, звернемо увагу на картини. Шановні народні депутати, експерти, можливо, ви не звернули увагу. Ця студія прикрашена картинами. У нас була прем'єра минулої п'ятниці. Вони дещо змінились, тому що картина полотна змінюється в залежності від тематики, яку ми обговорюємо. Це картини молодих українських художників. Митці таким чином проявляють своє бачення щодо того, що ми обговорюємо. Ось так саме вони уявляють ринок землі в нашій країні. І повертаючися до ринку землі, в першому блоці я задавала нашим гостям запитання, так і не почула відповіді щодо вартості землі. На що нам розраховувати, пане Микола, ви обіцяли, що у вас є чіткі прогнози? Ну, насправді, як ви починали розмову, ринок землі вже де-факто існує, і вже можна, очевидно, взяти орієнтири ті, які в країні декілька років існують. Середня вартість оформлення гектара в країні по договорам де-факто купівлі-продажу, це співпадає приблизно з так званою нормативно-грошовою оцінкою, становить приблизно 30 тисяч гривень в країні в середньому за гектар, залежно від регіону. На мій погляд, при відкритті ринку землі покупці, в першу чергу ті, що орендують, очевидно, і так відбувається зараз і протягом останніх 5 років, тільки вони в 99% випадках і купляють, будуть готові доплачувати як мінімум 30%, на моє переконання і на переконання колег, з якими я спілкуюся, тільки за те, що вони будуть купляти це по нормальним документам, а не в сіру. Біла схема завжди комфортніша і за неї доплачують, чим за сіра. Тому що це менше ризиків. Ризиків – це предмет застави. Воно у всіх сферах так і тут буде не винято. Тобто 30% зверху нормативно-грошової оцінки. Так, я думаю, це буде з першого року. То, що я спілкуюся з аграріями, вони готові доробляти. Це навіть на 2000 доларів. Те, що ми говорили, так. Коли ми беремо, треба враховувати декілька інших факторів. Приклади, які ви наводили по вартості землі на сьогодні. Разом з тим, ці країни відкрили ринки землі значно раніше і мали передісторію подібну до нашої. І там ціни не сильно відрізнялися від наших стартових. Ми просто, як багато і інших речей, починаємо пізніше. Динаміку росту у цих країнах, які ви назвали в наших сусідів, була приблизно 15-25% в рік. Ми не можемо точно спрогнозувати, який в нас буде ріст, але я думаю, подібний. Це наступний момент. Пане Микола, давайте ви продовжите після того, коли ми долучимо зрештою експерта до нашого ефіру. Бачимо всіх, хто не відреагував, зокрема, в цій дискусії. Пане Олексію, пане Олексію також. Зараз Іван Томич разом з нами, ми нагадаємо, це президент Асоціації фермерів та землевласників. Пане Іване, вітаємо вас, добрий вечір. Вітаю в студію, вітаю всіх, хто нас бачить. Маленьке уточнення, я почесний президент Асоціації фермерів, голова Союзу українського селянства і у свій час 4-му скликання очолював аграрний комітет. Дякую. Я хотів би наголосити, бо багато слів, а часу у нас мало, відповідальність велика. У нас до вас єдине питання, чи готовий зараз фермер купувати землю, чи бачить він для себе можливості з 1 липня? Однозначно ні, і назву чому. На сьогодні серед сімейних фермерських господарств, яких нараховується 32 тисячі, кредитується в банках тільки 8% – це підобігові кошти. Кредити не можуть бути в пріорі доступні через те, що в бюджеті навіть не закладені кошти на компенсацію за кредити цільові. Друге, гарантійний фонд ще в процесі. Нереально його створити. Тому без гарантії не можна взяти кредит домінуючій частині фермерських господарств. У цій ситуації на сьогодні фермери понад 90% називають навіть викуп власних земель, які вони мають більше 20 років у постійному користуванні, неможливим. Тому ринок землі є успіх. А, на жаль, в сьогоднішніх умовах пандемії, війни, тотальної бідності
є трагедією можливою для української нації. В цілому абсолютно зрозуміла окреслена позиція. У Тимофія Милованова є запитання чи репліка? Я хочу, це другий раз піднімається питання про те, що ж робити з фінансуванням, і що дуже складно отримати фінансування. По-перше, це дійсно проблема, це відсутність ринку є коренем проблеми. Тому що коли працюєш в сіру, на сірих схемах, дуже складно показувати банківській системі, під що брати кредити. Так воно буде продовжуватися завжди. І те, що ми 30 років почекали, ніяк не змінило ситуацію. Але є програма 5-7-9 сьогодні, і вона надає фінансування і під 0%. А ви знаєте, скільки людей взяли кредити за цією програмою? Цифру не знаю конкретно, але знаю, що зараз близько 50% кредитів, що видаються, вони видаються саме в сільське господарство. В тому числі, ні, це теж неправда. Нужна застава, скільки там асигнувань, скільки вона може покрити? Без застави не дадуть таких людей. Не завжди потрібно на таких програмах. На цієї програмі в 5-7-9 є умови, за яких застава не потрібна. Питання застави вирішується автоматично на ринку землі. Коли ви будете купувати, у вас є застава, земля, яку купують. По суті, ви отримаєте те, що англійською називається mortgage. Так? Ви будете сплачувати орендні ті самі платежі, які зараз, але тепер право власності буде у вас. Зрозуміло, абсолютно. Пане Микола, да, хочу надати слово вам, тому що ви представляєте також народний депутат з Одещини, і знаєте про всі, ми знаємо там минулого року, яка була ситуація із посухою, і з тими проблемами, з якими стикалися фермери. Ну, я дякую за надане слово. Ви знаєте, мені дуже цікаво було, по-перше, спостерігати, а по-друге, долучитися до дискусії. От у нас в залі дискусія йде слідуючим форматом. Мені дуже приємно бачити Миколу Тарасовича ближче. Он стоит на трибуне, молчит на все замечания депутатов. Депутаты вроде разговаривают сами с собой. Получается, у тех, кто смотрит, получается такая вроде борьба рыночников, реформаторов, которые хотят открыть рынок земли и всем все дать и запустить экономику, с ретроградами, оппозиционерами, которые вроде не хотят этого дать. На самом деле ситуация, вот я очень благодарен вашему каналу за то, что у нас может сегодня получиться относительно профессиональная, ну, насколько возможно в эфире профессиональная дискуссия. На самом деле она многогранна, потому что, как говорят, место сидения определяет точку зрения. Вот Нестор вспомнил про 2001 год, я очень хорошо помню, я работал в банковском секторе, и в тот период разваливался Банк Украина, и мы кредитовали тех, кто хотел идти на рынок, сельскохозяйственное кредитование. Мы кредитовали фактически под будущий урожай. Это, ну, такой фьючерс вообще ни под что. Но это работало. В тот период даже тогда это работало. Сейчас, на сегодняшний день, говорить о том, что наша банковская система может быть конкурентна по отношению к, если мы открываем рынок. Вот Тимофей очень такой большой приверженец свободного рынка и так далее. У нас в свободном рынке мы потеряли практически всю нашу промышленность, большинство ее отраслей конкурентных. И то же самое произойдет сейчас с сельскохозяйственным производством. Потому что конкурировать с западными банками наша банковская система, она априори не в состоянии. Если мы говорим о нашем сельхозтоваропроизводителе, то сравнить те ассигнования, которые выделяются в нашем бюджете на поддержку там виноградарства, виноделия, животноводства и так далее, это просто несопоставимые цифры. Поэтому вот в чем основная идея и, скажем, интрига того, что происходит в сессионном зале в связи с рассмотрением этих законопроектов? Мы настаиваем на том, что в ситуации, когда есть серьезная политическая нестабильность, когда есть вооруженный конфликт на нашей территории, когда есть серьезное зубожжение нашего населения, открывать рынок, это значит фактически, вот надо понять это просто, это изменить структуру нашей страны в принципе. Абсолютно зрозуміла позиція. Если Украина начинала с села, то село просто перестанет существовать в силу того, что там просто не будет кому жить. Потому что продав землю, эти люди просто не смогут там находиться, потому что за мизерную пенсию они не смогут себя обслуживать. Дивіться, пане Тимофію, бачу, але Олексій Гончаренко і пан Олексій Кучер, вони також не ще мали слово, тому пане Олексій, давайте вам надамо. Добрий вечір. Дякую дуже. Насправді, надзвичайно важлива тема. Я трішечки, знаєте, може навіть зроблю крок назад, тому що яка головна проблема держави сьогодні нашої, як такої, на мою думку? Це відсутність середнього класу.
У нас є дуже багаті люди і дуже бідні люди. І це є величезна проблема, бо в усьому світі тримає державу середній клас. Це ті люди, які працюють, заробляють, живуть добре, але не є надто багаті. І для нас відкриття ринку землі має стати інструментом, який дозволить нам створити цей середній клас. Нас нього немає, але ми можемо його сьогодні створити. Оці 30 тисяч сімейних фермерів, насправді це мізерна кількість. Безумовно. Їх має бути півмільйона, їх має бути більше. Тому що в нас мільйони людей живуть на селі. І в нас є унікальний інструмент сьогодні. Ми можемо так відкрити ринок землі, тому що, в принципі, я думаю, дискусії, чи відкривати, чи ні, її немає. Треба відкривати. Але як? Так відкрити, щоб в нас створилися ті фермери, які обробляють 50-100 гектарів. І вони будуть тим самим середнім класом. До речі, вони і країну будуть захищати. В разі потреби візьмуть рушницю, будуть захищати і свою землю, і свою країну. Так в усьому світі. Ми замість цього пішли абсолютно латиноамериканським шляхом, який підходить для Аргентини, де є величезні простори і нема людей, але не підходить для європейської країни. Чому тоді ваша фракція «Європейська солідарність» підтримала це? Я голосував проти цього закону. Це моя позиція, я її завжди відстоював. Що стосується нашої фракції, була принципова позиція. Наша фракція вимагала, щоб не було дозволено продаж державної землі. На 2 роки відтермінували. І це було... Ні, державної землі в принципі там немає. Повністю. І друге, це обмеження щодо кількості гектарів. І була це начебто компроміс, що на 3 роки. І ми сьогодні маємо 3 роки, за які, на мою думку, ми маємо в закон внести зміни. Тому що сьогодні 100 гектарів обмеження. І коли ми кажемо про ринкові країни, ось Польща, ринкова країна, ринкова, але ніхто там не дасть купити одній людині 10 тисяч гектарів. Звичайно. Що таке сьогоднішнього, через 3 роки після введення ринку землі стане 10 тисяч гектарів? Це означає, що одна родина, батько, мати, діти, водій, ще там хтось, секретарка, це вже 100 тисяч гектарів. Це таких ви не знайдете колосальних латифундій в Європі, ви їх не знайдете в жодній європейській країні. І Україні вони не підходять, тому що нам потрібна модель, яка дасть зайнятість на селі, яка дасть займе там мільйони людей і створить потужний середній клас. Тому я був проти цієї моделі тоді, я проти сьогодні. Але що дуже важливо, бо ми ж виходимо з того, що зараз відбувається в Верховній Раді, я хочу, щоб глядачі почули, незалежно від того, чи буде прийнятий закон, який ми зараз розглядаємо, чи ні, з 1 липня вже все запуститься. Тому ті, хто кажуть, що вони зараз захищають, не можу, начебто, якщо стати груддю і не допустити, то щось зміниться. Нічого не зміниться. Все відбулося рік тому. І сьогодні треба, можливо, вносити зміни, вимагати, і це треба буде робити. У нас є 3 роки, щоб обмежити. Оце ми маємо робити. Але незалежності, якщо ми зараз не приймемо цей закон, там є набагато інших речей важливих, але вони не про продаж сільськогосподарської землі. Пане Олексію, я хочу зараз показати гостям нашої студії, нашим глядачам, саме про готовність. Ви кажете про те, що країна зміниться з 1 липня. Ні, вона не зміниться, тому що за даними інституту, Українського інституту майбутнього, лише 2/3 українців, які мають землю, не збираються її продавати ні в якому разі. Тобто люди завтра не побіжать з пропозиціями і в них немає бажання зараз її продавати, тому що вони не знають як, не знають коли, в який спосіб. Тобто це не прописано. Слава Богу, що є оці 59% і ще 22%, які кажуть, що ми не будемо нікуди поспішати. Це дає ще нам час змінити правила гри так, щоб це стало вигідно всій державі і всьому народу, а не окремим людям. Оце те наш шанс. Але давайте теж казати чесно, що знайдуться ті відсотки, я думаю, їх до 20% людей, які готові будуть йти і продавати прямо сьогодні і прямо зараз, вони теж є. Пане Олексію, мовчіть. Да, цілий ефір просиділи, промовчали. Спасибо, что дали слово. На самом деле, смотрите, я хотел просто рассказать, как вообще в других странах вообще начинается открытие рынка земли. То есть мы вспомнили Польшу. В Польше есть специальная статья Конституции, которая определяет фермерское хозяйство по-польски рольник как основу землепользования в стране. То есть это такая конституционная доминанта, которая сначала определяется, а потом под эту конституционную доминанту уже выстраиваются все подзаконные акты. И сравните с нашим законопроектом, ну, законом, который открывает рынок земли, это как бы текст на несколько страниц, да, то есть это абсолютно неподготовленный документ. Теперь, что касается как бы самого рынка. Земля – это не простой товар, как нам пытаются там вот рассказать, что это как бы смартфон, который человек может продать и купить. Для того, что земля, если мы открываем рынок, этот рынок, то происходит первичное перераспределение капитала.
То есть мы знаем, что это такое по 90-м годам, когда происходило первичное перераспределение экономических активов в виде промышленных предприятий. То же самое будет и в Украине. То есть это будет несколько лет нестабильности. Потому что сейчас нет ни четких границ. В кадастр до конца как бы не определил принадлежность земельных участков. Будет масса споров. Ни один инвестор, ни один инвестор в этот период от этой турбулентности, когда будет первичное перераспределение, они сюда не зайдет. Просто землю будут скупать по дешевке те, кто местные игроки, в надежде на то, что они потом перепродадут, уже когда зайдут иностранные инвесторы в втридорога. А вистачить 3 роки для малого і середнього фермера, щоб до того часу, поки компанії не зайдуть на ринок, здобути якийсь ресурс тим, аби це зробити? Тепер дуже важливо по ціні землі. Як вона взагалі формується? На самом деле земля – це рентний товар. Да? Тобто інвестор вкладає землю для того, щоб отримати, наприклад, це або фермер, якщо він сам покупає, якщо інвестор, який потім здає в аренду, він хоче отримати орендні платежі. Тобто ця земля – це рентний товар. Соответственно, стоимость земли очень легко определяется, берут годовую аренду, умножают там в зависимости от страны на 20 лет, на 15. Это если фермер. И вот это если не фермер, а инвестор. Это если фермер. Да. И если этот эффект, этот мультипликатор, да, насколько умножать эту годовую аренду, соответственно, он в зависимости от рисков, которые есть в стране, он, если риски небольшие, соответственно, мультипликатор большой. Если риски высокие, то и мультипликатор сокращается. То есть в Украине стоимость земли там не будет выше $1000. Именно за счет серьезных внутренних рисков. И здесь очень прозвучали как бы такие манипуляции, потому что говорилось о том, что якобы это приведет к росту инвестиций, открытия рынка земли. Да. ВВП 1% в рік. Мы начнем выращивать там овощи, там фрукты и так далее. На самом деле это не так. Потому что если мы посмотрим структуру добавочной стоимости в той же Европе у фермеров, там колоссальная составляющая – это дотации со стороны государства. Совершенно то есть, которые государство доплачивает фермеру. И за счет этого он может формировать это продуктовое разнообразие. А если мы посмотрим такие бедные страны, как Украина, которые открывают рынки земли, есть такое явление международное, называется лендграб. Это концентрация земли крупными корпорациями. Можно посмотреть на Мадагаскаре, к чему это привело. Минулого року ще був зареєстрований законопроект, який дозволяв створити фонд, щоб його наповнити і давати дешеві кредити фермерам. Але чомусь пане Миколи його скасував, його просто забрали. Так от смотрите, к чему это... К чему это приведет? К тому, что будет максимальная концентрация земель в руках крупных корпораций, которые будут специализироваться на выращивании технических культур. Почули вашу думку, соя і так далі. Пане Тимофію, після того подивимося історію про фермера. Дешеві кредити. От програма 5-7-9. От читаю дані цього тижня. В об'ємах? Скільки вона, скажіть, в об'ємах? Секунду. Будь ласка. Ну, якусь повагу і культуру. Я спеціально подивився. Видано 10 900 кредитів. 10 тисяч фірм, людей, компаній отримали. На загальну суму 27 мільярдів гривень. З них 54% – це агро, сільське господарство. З них 8,6 мільярдів гривень – під 0%. Тому розмова про те, що немає у нас нульових відсотків, або немає у нас можливості надавати сільському господарству кредити, це є неправда. Тому що з 10 тисяч людей половина 5 тисяч – це є сільське господарство. І майже половина, але третина точно віддавалася під 0%. Тому фінансування сьогодні є. І навіть якщо не буде запущений той фонд, продовжиться програма 5-7-9. Вам заперечують вже, пане Тимофію. Вам вже заперечують. Я розумію, вона дозволяє продовжувати. Вот эти данные можно, в принципе, перечеркнуть одной цифрой. Вот эта программа 5-7-9, там больше 80% кредитов это выданы на погашение старых кредитов, которые брали компании. Неправда. Почитайте статистику. Я почитаю. Я и засновував цю програму. Ви кажете, я не буду я вас дуже прошу, давайте не кричати. 4,8 мільярдів з них було видано на капітальні інвестиції. І повертатися до ринку землі. Пане Тимофій, будь ласка. Давайте послухаємо. Давайте Катю. Я зараз пропоную подивитися історію фермера, тому що моя колега Олена Мандалюк поїхала на одне з господарств у Дніпропетровщину, на Дніпропетровщину, поспілкувалася з фермером. І, власне, що люди на землі, які на ній працюють, що думають про цей ринок землі, я пропоную зараз подивитися. Це трактор американський, Кейс 340. Значить, мощний трактор,
Йому було рік, як його спалили. Я потерпів і по 9 кримінальних справах. 6 разів мене тільки палили. Дельтапланом знищували врожаї. Це 500 гектар соняшника знищить. Так, будь ласка, заходь. Скільки тут проживає, господи? Ну, тут в общежитті десь 4-5 чоловік десь так. То чи зможуть люди працювати на землі після відкриття ринку землі? Закон, який значить, вступив в силу з 1 липня, він недосконалий. І він якби більш захищає олігархат, тому що там нема запобіжників від спекуляції. Це перше. Значить, друге те, що в нас в державі нема верховенства права. Тобто захищати людей нікому буде абсолютно, якщо десь буде порушення закону. То, що вони говорять, що дадуть кредити, якби... Ну, може, комусь дадуть. Ну, щоб взяти кредит, от малий фермер, як він його візьме? Зараз ще нема ринку землі, та нас зменшується. А коли буде ринок землі, то ми взагалі в красну книгу запишете, що були колись такі фермери, вони колись хотіли щось зробити, але їм просто не дала держава. Бандити і злодії забрали в них землю, роздерибанили і все, і повиїжджали за кордон. А ви тут робіть, що хочете. Разрешите? Так, повернемося до студії. Лише просто представимо пана Анатолія. Він весь цей час буде разом з нами на зв'язку. Ми його також долучимо до нашого ефіру. У нього буде репліка і коментар. Він буде з нами, але трішки згодом. Зараз пан Нестор Шуфрич, і потім продовжимо. Будь ласка. Я повертаюся к тезису стабільності. Коли в країні стабільна ситуація, росте стоїмость землі. Я постараюсь зараз дуже просто, не сложними, не жонглірую определеннями. Всемирный банк, это монография Павла Гайдуцкого, ни у кого, наверное, не вызывает сомнений авторитет действительно нашего ученого, советника Леонида Даниловича Кучмы и помощника. Вот он, видя эту дискуссию вокруг вопроса рынка земли, сделал свою монографию, которая очень доступна и очень интересна. Так вот, он привел пример. Данные Всемирного банка, не кого-нибудь. То есть это не Ощадбанк, не Эксимбанк Украины, а Всемирный банк, который разбил страны на 4 категории и в зависимости от ВВП на душу населения вывели формулу стоимости земли. Нашим телезрителям, наверное, интересно будет услышать, что в первую группу вошли такие страны, как Соединенные Штаты, как ни странно, Финляндия, Швеция, Норвегия, между прочим, Швейцария, Австрия, Дания. Во второй группе знакомые нам страны, наши партнеры по нормандскому формату, Германия, Франция, Япония, Великобритания. Третья группа, это уже интересней, страны, о которых мы сегодня говорили, это Венгрия, Румыния, например, Хорватия, Чехия, Словакия и наша любимая Польша. Угу. Четвертая группа, такие страны, как Таджикистан, Туркменистан, Узбекистан, Молдова. Как вы думаете, в какую группу входит Украина? В останнюю. Еще варианты есть? Справедливости ради. Стоимость земли в первой группе от 36 тысяч долларов за гектар и выше. Там до 100 тысяч доходит за гектар. В четвертой группе от 4 тысяч долларов за гектар. Так вот, чтобы вы понимали, Украины нет ни в одной группе. То есть Всемирный банк вообще считает, что в Украине нет стоимости земли. И вот эти 40 тысяч гривен за гектар, про которые говорил Николай, с бонусом, а на самом деле 30 тысяч, а это 1000 долларов, 50 долларов, так Всемирный банк считает, что это не стоимость земли. И в этих условиях вводить рынок земли, это ограбить людей. Ну, ВВП на душу населения, это тяжело понимается нашими телезрителями. Я переведу это на другие цифры, на зарплаты и пенсии. Например, в той же Венгрии, Румынии и Польше минимальная зарплата 545, 557, 722 доллара. Это минимальная зарплата выше, чем наша в средняя, а в Польше почти в два раза. Пане Несторе, я вас дуже прошу, давайте ми зробимо. Ні, подождите, я заканчую. Середня пенсія, я так говорю про мінімальні зарплати. Пане Несторе, людина просто чекає на зв'язку, фермер з Дніпропетровщини. Він весь час на зв'язку, давайте до нього звернемось. Дадіть закінчити, пане? Ви завершите, безумовно. Пане Анатолій, добрий вечір, як нас чутно? Добрий вечір.
Добре чути. Пане Анатолію, ви сьогодні, коли спілкувалися з нашими журналістами, говорили про страхи з прийняттям цього закону, з початком дії цього закону, про те, що скуплять ті, у кого гроші є. Чи не витіснить цей закон взагалі фермерів, як таких, хто працює зараз на землі? Дрібних фермерів. Давайте розберемося з тим. Я хотів би звернутися до народних депутатів і спитати, яку ми хочемо державу побудувати аграрну? І з розвитком середнього малого бізнесу, де би закріпились фермери, середній і малий бізнес, вирощували екологічну чисту продукцію, тому що аграрний сектор, продовольственний сектор – це в першу чергу безпека держави. І ми повинні кормити своїх людей екологічною чистою продукцією, тому що це здоров'я нації. Чи латифундії. Значить, якщо ми хочемо розвивати середній і малий бізнес, то повинна бути державна політика, яка би направлена була на розвиток середнього і малого бізнесу. Що ми бачимо в останній час? 10 років назад було 40 тисяч фермерів. Значить, зараз 30 тисяч фермерів. А чому зменшується кількість фермерів? А тому що, по-перше, рейдерство. Ми його викоренили з вами? Ні. А скільки ви законів прийняли по боротьбі з рейдерством? А воно як продовжувалось, так і продовжується. Це перше. Друге, ми зняли пільгу по ПДВ. Тобто 20% обігових коштів ви в нас забрали. В Європі дотація на кожний гектар по 300 євро. У нас його і це, щоб було забрали. Тепер те, що говорив Мілованов за кредити. У бідність у фермерів залишилась така, як ще при совдеповській системі, як у колгоспах. І тому фермерові 30 гектар необхідно брати бухгалтера для того, щоб вів йому цю всю бухгалтерію, щоб можна було взяти ці кредити. Ви знаєте, скільки зараз коштує бухгалтер. Якщо ви, значить, це один ще такий фактор. Третє, хочете вже. От така банальна ситуація. Прийшов вагон із селітрою. Для того, щоб перевезти, ми вже не маємо права. Треба якесь розрішення брати. Люди пане Анатолію, я перепрошую. Насправді те, про що ви говорите, це абсолютно зрозуміло. І в сюжеті ми також побачили частину ось цієї проблеми. Я підводжу вас до самого головного. Підождіть. Да. Да, будь ласка, да. Перевозка селітрою. Реліз габаріти, ліцензування пального – це все проти розвитку середнього малого бізнесу. Абсолютно зрозуміла позиція. Пан Анатолій з Дніпропетровщини. Ми почули його проблему. Одну хвилинку. Пане Анатолію, абсолютно зрозуміло. Дякую, почули. Давайте просто зберігати баланс, тому що ефірний час обмежений. І давайте послухаємо відповіді народних депутатів. Пане Вадиме, я хотів продовження. Я просто в продовження. Вадим, ізвіть, я буквально, тому що хочу закінчити. Начато, щоб потратити простими цифрами. Тобто, я зараз не говорю про страни перших... Давайте ми просто зараз фермер чекає відповідь на питання. Я, до речі, в продовження пана Анатолія скажу. От він вірно сказав. У нас зареєстровано 51 900 фермерів. Податки сплачують 30 податки. Це ті, фактично, які можуть ще теоретично звертатися в банки. 4,5 мільйони одноосібників. Тобто, фактично, люди виробляють якусь продукцію, але вони поза аграрним ринком. 4,5 мільйони, 21 тисяча фермерів, які теж виробляють продукцію, якось вони ж зареєстровані, щось-то вони роблять. Скажіть, будь ласка, яким чином банківська система допоможе цим мільйонам людей? Це перше. Друге, оці фермери, він вірно сказав, більшість з них мають мінімальну кількість землі, не мають бухгалтерів, не мають кредитної історії, не мають застави. Це головні елементи, які потрібні до отримання кредиту. Ці фермери не можуть. Навіть та застава, яка на сьогоднішній день є, вона, повірте, настільки мізерна, що вони не зможуть конкурувати з дешевими грошима. А що тепер відбувається? А тепер в цей ринок вводять спекулянта, я ще раз хочу сказати, людей з колосальними статками, які теж будуть мати доступ. Вони ніколи не займалися сільським господарством, але вони будуть учасниками ринку землі. Судді, прокурори і так далі. А я вам більше скажу, скільки сьогодні вже аграрні холдинги, латифундисти створюють великих груп по скупці землі. Я знаю один аграрний вже холдинг, який працює в моєму селі,
поскупки землі. Вони готуються сьогодні зайти і отакого, як Анатолій, да, викупити землю. Чи він зможе конкурувати з 5000 доларів? Це зрозуміло. Звичайно, ні. Це є проблема. Вам як відповідати? Україну ми будуємо. Вам відповідати. Це вже, ну це по колу. Люди говорять, що не можна взяти гроші під заставу землі. Можна. Можна. Тут не потрібно великого бухгалтера, тут не потрібно кредитну історію. Пан Анатолій посміхається. Будь ласка, можна посміхатися. Та не перебувайте, будь ласка. Ну, не перебувайте. Так, це проблема, яка вирішається, наприклад, будь ласка, я вас дуже прошу, ви всі висловилися. І ви всі говорите неправду. От по кожному факту, от ви тільки що сказали, що 50% йде на рефінанс. 80. 80. Так я вам читаю, за останній тиждень було надано 1,5 мільярда, з них на рефінанс 300 мільйонів. Не 80%. Так я вам не за неділю говорю, не потрібно, я просто кажу, як приклад. Так ви за день ще посмотрите. Да, можна і за день подивитися. Пане, і таких прикладів багато. Звичайно, якщо ми хочемо залишитися общі, в середньовіччі, якщо ми хочемо залишитися в середньовіччі, коли ми працюємо в тіні, коли ми не маємо бухгалтерів, коли ми не працюємо з банківською системою, якщо нас влаштовує то, що є, то нема питань, треба не вводити ринок землі і залишати все, так, як Польща, є. Так, Польща, для того, щоб розвиватися. Польща, та проблема для була, того, щоб не вирішили. Для того, там рішили збільшувати продукцію. Пане Тимофій, до вас є просто, до вас є репліка, вас хочуть виправити. Виправити, от і все. Ви послухайте. Там не потрібно виправляти, людина не володіє фактом. А вас зараз не чути взагалі жодно. Друзі, друзі, ні. Пане Тимофію, по черзі. Говорять нісенітницю. Я тільки пан Анатолій говорить нісенітницю зараз. Пан Анатолій говорить, що потрібно мати бухгалтера. Правильно. Для того... Та ну заспокойтесь, будь ласка. Я по черзі, будь ласка. Пан Анатолій говорить, що не можна буде взяти кредити. Це неправда. Під заставу землі можна буде взяти кредити. Друге, пан Олексій говорить, що 80% йде на рефінанс. Це неправда. Правда? Зараз йде тільки 20%. І я так сказав по кожному. Ви говорите, що там 30 тисяч... Я вам чесно скажу, ця людина ніколи не брала кредити. Це точка. У вас сидіть Анатолій, хто дасть вам кредит під майбутню купівлю землі? Це вже інвестиційний кредит. Це інвестиційний кредит нам давно не дають. Вадим, на чому ми говоримо? Вадим, це неправда. Я ще раз говорю, якщо нема приватної землі під майбутню купівлю, зараз жоден банк не дає. А тепер давайте зупинимось на хвилинку. Ми приземлимо сюди, пане Вадиме, пане Тимофію, і дамо ремарку, я перепрошую, дамо ремарку пану Анатолію, який весь цей час разом з нами. Давайте звернемось до селянина, будь ласка. Пане Тимофію, ні. Що ні? Я перепрошую. Що ні? Пане Тимофію, ну чекає людина. Чекає людина. Ні, будемо неправду говорити на всю країну. Ні, я кажу про інше. Продовжуйте, будь ласка. Є людина, яка вам апелює, а ви не можете почути. Ви правду говорите зараз про кредити. Ні, нема питань. Дякую. Так, добре. Це виходить трішки з-під контролю. Ну, хвилинку. Подякуємо пану Міловану за те, що він долучився до ефіру. У нас просто емоційна дискусія, да, і все це вийшло. Ми за те, щоб люди просто... Ми просто за те, щоб люди чули один одного. Коли ми звертаємось до пана Анатолія, він має змогу відреагувати і задати запитання пану Мілованову. Давайте дамо змогу репліку сказати пану Анатолію і повернемось сюди. Вибачте, пану Тимофію подякуємо. Пане Анатолій, будь ласка, нас чутно? Знаєте, заспокоїть Мілованова, фермери та власники також за ринок землі. Але зараз ринок землі на 90-ті роки, коли фабрики, води, нафтові скважини і все остальне. І що, держава наша розбагатіла цього? Ні. Так само і зараз ринок. Наведіть зразу порядок в державі. Зробіть, значить, від спекуляції закони прийміть, щоб не було спекуляцій. Дайте закріпитися середньому і малому бізнесу для того, щоб зробити закони, які я вам тільки що розказав, щоб не мішали розвитку середньому і малому бізнесу. І все, від вас нічого не треба. І вводьте тоді ринок землі. Пане Анатолію, дякуємо, вас почули. Зараз мусимо перерватися на коротку рекламу і повернемося до цієї студії. Полкує за 3 хвилинки.